Вітаю вас на UA Суми. На часі випуск спортивних новин. Українські біатлоністки не змогли потрапити на подіум у естафетній гонці в італійському Анхольці. На дистанції 4 по 6 кілометрів вони показали 9-й результат. У складі збірної була і сумчанка Валентина Семеренко. Вона йшла другою після Ірини Варвенець, яка закрила всі мішені на дистанції. Сумчанка допустилася 2 промахів, але обійшлася без штрафних кіл. Це дозволило їй вивести збірну на перше місце. Далі до гонки приєдналася студентка СумДУ Ольга Абрамова, яка витратила час на вогневих рубежах, але теж закінчила без штрафу. На четвертий етап Олена Підгрушна йшла 8-ю. Штрафне коло після стрільби лежачи нашого капітана не дозволив українській збірні фінішувати вище, але вдалося закріпитися у першій десятці.